і нищівний для економіки локдаун, який влада вела навесні, був не потрібен. Але потрібна була ретельна підготовка до другої осінньої хвилі захворювання. Ну, говорить про те, що нинішні реалії дадуть більш пагубних наслідків для економіки, аніж згаяний час за весну-літо, коли був справді оголошений карантин, але час був використаний не на користь. Ну, ось такі міркування з приводу карантину вихідного дня, а ми тим часом рухаємося до наших політичних новин. Так, і говоримо от про що. Спершу безпека і контроль над кордоном, а потім вибори на Донбасі. Про це заявив на брифінгу голова партії «Слуга народу» Олександр Корнієнко. За його словами, волевиявлення на сході України має відповідати усім міжнародним нормам, і такої думки дотримується голова української делегації УТКГ Леонід Кравчук. Давайте послухаємо. В цілому заява пана Кравчука, вона не якась зрадна, вона нормальна. Щодо самої мажоритарної системи на окупованих територіях, це дійсно дискутивно дуже. І я тут з Леонідом Макаровичем готовий подискутувати якраз і на комітеті, в закритому режимі, як ми минулого разу дискутували. Він умовно закритий, бо виходять депутати з інших фракцій, відразу це все розповідають нам на, так би мовити, своїх соцмережах. Моя думка з того, що я розумію про перехідне так зване виборче законодавство, що там воно має бути дуже обережно виписано з урахуванням тієї ситуації, саме з конфліктом, яка є. Тому що в кожній з країн, де був конфлікт військовий такий, воно вирішувалось по-різному. В Хорватії так, там Болівії так і так далі. Да? І треба шукати той механізм, який буде оптимальний для України з урахуванням усіх складових, які є в цьому процесі. Тим часом сьогодні о 8 ранку українська сторона відкрила усі пункти пропуску на лінії розмежування на Донбасі. Гнутове, Новотроїцьке, Мар'їнка, Майорське в Донецькій області та Станицю Луганську, Щастя і Золоте на Луганщині. Однак російські терористи блокують роботу КПВВ та повертають громадян. Хоча раніше про відкриття пунктів пропуску сторони домовилися на зустрічі тристоронньої контактної групи. Україна вважає такий крок проявом нездатності Кремля забезпечити виконання домовленостей. Зокрема, у КПВВ «Щастя» вранці шестеро громадян пройшли пункт пропуску з української сторони, намагалися потрапити за лінію розмежування, однак російські найманці їх завернули. Вони підійшли до першого КП, там, де мусив бути їхній автобус. Їм його не предоставили, там нічого не було. І люди пішли пішки до другого їхнього КП. Там їх візуально, ми бачили, зупинили якісь люди, щось з ними там говорили, і вони їх відіслали обратно. До слова, Київ підготував до роботи не тільки пункти пропуску, але і сервісні центри, в яких громадяни України з обох сторін можуть отримати адміністративні та соціальні послуги, юридичну та медичну допомогу. Там, зокрема, передбачений банківський відділ та кімната матері і дитини. Ну і долучаємо до нашої розмови військового експерта Олега Жданова. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, доброго дня, раді вітати вас на четвертому. Доброго дня. Дякуємо, що долучилися. Ну, хочемо запитати вашої думки стосовно ситуації, яка склалася навколо відкриття поновлення роботи КПВВ. Як ви сприймаєте реакцію Росії? По суті, це йде в порушення домовленостей, яких досягла тристороння контактна група. Як можна трактувати, якої відповіді очікувати від нашої делегації і реакції від Офісу Президента? Ну, я бачу цілком прогнозовану ситуацію і цілком прогнозовану відповідь з боку Російської Федерації. Справа у тому, що Росія продовжує таким чином чинити політичний тиск на нас, на Україну, для того, щоб ми домовлялися або домовлялися безпосередньо з керівниками самопроголошених цих республік, або взагалі почали виконувати мінські домовленості в тому контексті, яких трактує Російська Федерація. Тому на сьогоднішній день очікувати від Росії якогось розуміння або кроків назустріч, до речі, я нагадаю, за 6 з лишнім років Росія не поступилася своєю позицією на жодний сантиметр або міліметр. Тому очікувати будь-яких компромісів з боку Росії або намагатися їх знайти, ну, це просто нереально на сьогоднішній день. Чи може такий саботаж мати якісь наслідки більші і жорсткіші, ніж просто зауваження з боку спеціальної моніторингової місії ОБСЄ?
Не може. Чому? Тому що Росія в тристоронній контактній групі представлена як миротворець, а не як сторона конфлікту. От до тих пір, поки вони не будуть нести відповідальність як сторона конфлікту, ми нічого не зможемо, крім от таких зауважень, прохань, компромісних кроків, як ми це називаємо з нашого боку. Ми нічого не зможемо вплинути на Російську Федерацію. Багато говорять про те, що такі гуманітарні кроки, вони могли би наблизити сторони до остаточного політичного врегулювання. Ну, принаймні, говорять про те, що припинення вогню, відкриття нових пунктів пропуску, зокрема, було ще й домовлено відкриття нові зони розмінування, які також були погоджені. Це могло би стати передумовою і якимось підсумком річної роботи і передумовою для зустрічі лідерів нормандської четвірки. Але бачимо, що майже по кожному аспекту нині йде прогальмовування. Чи можна це сприймати як те, що Росія не хоче і не бачить сенсу в зустрічі нормандської четвірки? Принаймні, вони про це публічно говорять. Але чи є шанси в нас застосувати якісь, можливо, інші політичні переговорні важелі впливу і все ж таки зробити так, аби лідери зібралися? І про що вони мали би говорити, на вашу думку? В даній ситуації, яка склалася на сьогоднішній день, ні. Перспективи ніякої немає. Будь-які кроки, ще раз говорю, компроміси з нашої сторони, а вони однобічні протягом всіх 6 років. Всі компроміси враховуються Російською Федерацією як наша слабкість і готовність йти на поступки. І головна проблема, ви ж дивіться, як ми протилежно дивимося на ті ж самі Мінські угоди. Де кордон? Спочатку кордон, потім вибори. Це наша позиція. Російська позиція – спочатку вибори, амністія, зміна Конституції, а потім обговорення передачі кордону. Тому я не бачу тут точок зіткнення і про який компроміс ми можемо говорити. В будь-якому випадку ми будемо продовжувати йти по колу, як ми вже 6 років ходимо, до тих пір, поки ми не визнаємо Росію офіційно на міжнародному рівні, Росію стороною конфлікту. Поки в нормандському форматі ми не посадимо Росію напроти себе і не скажемо, що ось, ніяких бойовиків немає, є присутність російських військ на нашій території, і у нас збройний конфлікт з Російською Федерацією. Ось тоді, Німеччині і Франції ми скажемо, а тепер давайте допомагайте нам знайти точки зіткнення для того, щоб вирішити цей конфлікт. В іншому випадку ніякі компроміси, ніякі кроки, ніякі політичні заяви не приведуть навіть до руху в напрямку перемир'я. До того формату, про який ви щойно згадали, до такого викладення подій, що потрібно? Якийсь міжнародний консенсус для того, аби Франція і Німеччина нас підтримали в цьому? Чи він неможливий, якщо Росія просто буде блокувати, саботувати будь-які процеси, будь-які зустрічі? Ні, для цього треба просто політична заява України на міжнародному рівні, офіційна. Пане Олеже, чи чуєте студію? Перервався зв'язок в нас, наскільки я розумію. Так, не чуємо ми пана Жданова. Давайте спробуємо відновити зв'язок. Будемо слухати далі. Сьогодні нашим глядачам про те, що нині відбувається з 9 ранку, почалося засідання 2 підгруп ТКГ щодо ситуації на Донбасі, і мають, власне, вирішити такі питання щодо звільнення безвісти зниклих військових, а також громадян, які перебувають на території лінії розмежування і на окупованій території, також мають розглянути